ліричні рядки у виконанні автора. Чорна і червона тут горобина, вкорінились поруч, і чия вина? Де їх посадили, там вони й ростуть, разом плодоносять, разом і цвітуть. Не переплилися їхні кольори, хоч пейзаж чудовий, пензлем з них створи. В кожної свій статус і своя краса, не перезапилить їх навіть оса. Кожна свій природній колір зберігає, і селекція жодна тут не посягає. Червона і чорна, ось горобина, і кожна весела, жодна не сумна. Я насолодилась, полюбуйся й ти, різна краса поруч може в нас рости. Кожна з них прекрасна, інших слів нема. Вони при дорозі, не згубіть дарма.